Я хочу сказати про пріоритети бюджету наступного року нашої нашої команди. Перше це подолання бідності, викорінення бідності. Єдина можливість викорінити бідність це піднімати доходи людей через економічні стимули, через зростання зарплати пенсії. Уряд запропонував на наступний рік мінімальну зарплату 3720 гривень. Але за даними Міністерства соціальної політики, в нас уже на вересень місяць прожитковий мінімум був 3800 з гаком. Тому ми добиваємося встановлення мінімальної зарплати 5 тисяч гривень на місяць. Зростання мінімальної зарплати. Дасть зростання середньої зарплати по Україні, плюс доходи до пенсійного фонду, що дасть можливість знову піднімати пенсії, тому що мільйони людей, особливо ті пенсіонери, які в селі працювали, які за трудодні, за галочки, за палочки працювали, отримали копічані підвищення до пенсії, тому що в них величезний трудовий стаж, але була мала зарплата, і внаслідок цього мала пенсія. Так, хоч я хочу через підвищення зарплати збільшити доходи людей, збільшити їхню купівельну спроможність і цей підтримка бізнесу на Найголовніша не дерегуляція, не тендери, а найголовніша підтримка для бізнесу, щоб в людей були гроші. Живі гроші, Це коли, зрозуміло, коли в, людей, це кров економіки. коли в людей є гроші, вони підуть у магазин і куплять товари. Оце найкраща підтримка для бізнесу. Правильно, і але підвищення от... зарплат дасть можливість підняти пенсії для мільйонів людей, яким сьогодні пенсії не підняли. Другий наш пріоритет енергомодернізація. У бюджеті наступного року майже 60 мільярдів гривень на субсидії і всього 400 мільйонів гривень на енергоефективність це консервація бідності і енергозалежності. Ми пропонуємо як мінімум 10% від суми субсидій спрямовувати на енергомодернізацію, на масштабну заміну по всій країні: котелень, вікон, теплотрас, труб, двері для того, щоб модернізувати житлово комунальне господарство. Це дасть можливість як мінімум удвічі знизити споживання енергоносіїв і вартість тарифів. Тому що зараз ідуть прийдуть платіжки за листопад місяці, народ знову візьметься за голову. Я хочу щоб люди не тратили всі свої доходи на комуналку. Для цього треба модернізувати житло-комунальне господарство. Влада пішла іншим шляхом консервація енергозалежності через субсидії. Субсидії це бідність. Треба людям давати зарплати, щоб вони не залежали від субсидій. Третій наш пріоритет ключовий це енергонезалежність, збільшення видобутку власного газу, власного вугілля. Власного Електрики виготовлення. Ми сьогодні за кордону в цьому році завезли 16 мільйонів тонн вугілля, переважно з Росії. Уже веземо газову групу вугілля. Наступного року, якщо раніше везли антрацит через блокаду Донбасу, якого відчуваємо дефіцит, наступного року до 50% газової марки вугілля буде імпортовано. Це означає, що наші шахтарі, сотні тисяч людей, залишаються без роботи, без зарплати, податки, бюджети, без податків. А ми оплачуємо дороге вугілля, американське, юарське, яке потім лягатиме Вартість тарифів на житлово комунальні послуги. Бо чим дорожче вугілля в енергетиці використовується в житлово-комунальному господарстві, тим більші будуть тарифи і знову більше витрати на субсидії для того, щоб компенсувати зростання тарифів. Ми пропонуємо знизити рентні ставки по видобутку вугілля, по видобутку газу для того, щоб менше купувати імпортного газу, імпортного вугілля, більше видобувати свого. Це дешевше, ніж імпортне. Це робочі місця для українців, це податки до місцевих бюджетів. Третій наш це підтримка села. У неділю був. День, День працівників аграрії, сільського так. господарства найкраща підтримка для аграріїв це робочі місця на селі через відновлення тваринництва, через дотації. Ми запропонували зміни до Конституції України для того, щоб передбачити, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство, і всю державну політику спрямовувати на підтримку фермерів, одноосібників наших селян, а не латифундисів і транснаціональних корпорацій. Четвертий наш пріоритет, четвертий, але четвертий по переліку, але перший по пріору пріоритетах. це освіта і охорона здоров'я. Як народі кажуть, як ти больний і дурний, то нікому не треба. Уряд скорочує видатки на освіту і на охорону здоров'я. А ми вимагаємо їхнього збільшення, тому що, коли ми хочемо бути в сучасному світі, глобальному, конкурентоздатними, розвиватися інтелект, технології, знання, от що треба для того, щоб бути сучасними, а не консервація бідності і скасування профтехосвіти, скасування вищої освіти, коли вона стає доступною тільки для. Для багатих дітей. Кожна дитина, незалежно від статків батьків, батьків, повинна мати можливість отримати знання для того, щоб себе реалізовувати. Окремо питання переселенців. Два мільйони людей в Україні через російську агресію втратили свій рідний дім на Донбасі. І вони нікому не треба. Вони живуть, знімають житло. Вони навіть не отримують субсидії по комуналці, тому що вони не є власниками цього житла. Ми пропонуємо передбачити в бюджеті кошти на. Тисячі будівель, закинутих по Україні, дитячі садки, школи, лікарні, а не добудови. Поставте вікна двері, поставте батареї, дайте людям можливість там жити. Хай платять за комуналку і хай живуть. І таким чином допоможемо хоча б частково вирішити проблеми переселенців, поки не звільнили Крим і Донбас. Ну і безумовно, ключове це питання оборони. В оборони фінансування армії, фінансування наших захисників, честь і слава, яким і безумовна підтримка. Але для того, щоб було за що фінансувати, а не чекати, поки американський бюджет виділить, поки канадці виділять, чи хтось виділить, самі маємо фінансувати свою армію. Бо хто не годує свою армію, буде готувати чужу. Для того, щоб було можливість годувати свою армію, треба відновлювати економіку, створювати робочі місця, більше заробляти і ці кошти спрямовувати на обороноздатність нашої рідної країни. Пане Олеже, ви так часто повторюєте слово ми пропонуємо. Але ж в наших реаліях українських навіть реєстрація законопроекту, так, це вона абсолютно не означає автоматичне внесення до порядку денного цього законопроекту, обговорення, голосування, а тим паче ухвалення. В, ну, ви класно, абсолютно класно розказали. От підписуюсь під кожним словом, все це надзвичайно потрібно сьогодні України. Як добитися того, щоб все це було проголосовано? У Біблії написано спочатку було слово. Ще хтось із класиків казав, ідея володіває масами, коли вона до них доходить. Тому дуже важливо донести свої ідеї. Як це зробити, щоб вони були прийняті? Суспільний тиск, коли суспільство підтримує нашу програму. Мою програму і наші ідеї. І через їхню реалізацію, через тиск ми маємо можливість їх прийняти. Не може ця влада зробити, ми зробимо. Але головне, люди повинні чути конструктив. Люди повинні чути ідеї. Всі знають, що погано жити. Кожен в Україні, ну переважна більшість, крім тих, хто при владі, знає, що жити дуже важко. І тому люди чекають не причитань, що погано, а люди чекають світла в кінці тунеля. Люди чекають відповіді на питання, як прогодувати свою сім'ю. Як вижити, як заробити, як зробити сильну країну, як нею гордитися? Я пропоную цей план: що треба робити, як треба робити? А коли ми це реалізуємо, залежить від народу. Коли люди нас підтримуватимуть, то тоді реалізуємо.